Судовласникам невигідно заходити в Азовське море. Один день простою судна обходиться в 15 тисяч доларів. Про це на прес-брифінгу повідомив Олександр Олійник, директор Маріупольського порту. При інших условиях нам невигідно заходити в Азовське море. Це стосується і порту Маріуполя, це стосується і колег порту Бердянська. Всі експортери зараз говорять, невигідно заходити. Тобто Російська Федерація іскусственно дестабілізує ситуацію в українських портах Азовського регіону. Іскусственно для того, щоб зробити максимально, м'яко говоря, некомфортно, невигідним працювати клієнтам, неважно, яким експортерам, всім клієнтам, які відправляють глину, які відправляють метал або інші внешньоекономічні грузи, невигідно працювати через українські порти Азовского региона.